Перегляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за останню добу, далі в програмі. Мене звати Катерина Юрова. Мої вітання. Вчора неподалік Рівного позашляховик не розминувся з легковиком, 5 людей травмовані, один чоловік загинув на місці аварії. Жахливе ДТП трапилося пізно ввечері біля селища Великий Житин. Покалічених людей з розтрощених авто діставали рятувальники. Подробиці далі. Автодорога Городище Рівне Старокостянтинів вчора близько 23-ї години неподалік села Великий Житин на швидкості врізається два автомобілі: легковик Нісан Максима та позашляховик Міцубісі Паджеро. Від удару транспортні засоби склалися фактично вдвоє. Водій легко Ковика, рівнянин, йому 34, чоловік загинув на місці. Двоє пасажирів із серйозними травмами зараз в лікарні. Кермувальник позашляховика та двоє людей у салоні вижили. Усі жителі Волинської області, їх теж відправили до медичних закладів Рівного. Хто порушив правила дорожнього руху, в результаті чого відбулося летальне зіткнення, мають з'ясувати слідчі міліції. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Прибувши на місце події, правоохоронцями було з'ясовано, що відбулося зіткнення двох транспортних засобів. Зокрема, автомобіля Nissan Maxima, а також Mitsubishi Pajero. Відомості за фактом дорожньо-транспортної пригоди внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Сьогодні зранку в Рівному підстрелили двох людей. Це було майже одночасно. Щоправда, в різних мікрорайонах обласного центру люди живі, зараз знаходяться в лікарні. У міліції майже відразу повідомили, особу стрілка вже встановлено. О 8 годині 59 хвилин до Рівненського міського відділу поступило повідомлення зі станції швидкої медичної допомоги про те, що по вулиці Млинівська отримав вогнепальне поранення громадянин 83-го року народження. На місце події була сформована та виїхала негайно слідчо-оперативна група. Зранку у різних мікрорайонах міста майже одночасно стріляли по людях. У міліції повідомили, в обох випадках використовувалася пневматична зброя. Потерпілі зараз в лікарні, вони живі, загрози для життя немає. У міліції кажуть, що чоловіки між собою знайомі. Автомобіль BMW був припаркований біля під'їзду багатоповерхівки на вулиці Льонокомбінатівській. Коли власник вранці вийшов до легковика, на нього напали невідомі. Вистрілили у чоловіка, після чого розбили битами скло у його автомобілі. Через 15 хвилин до міського відділу поступив дзвінок про те, що на вулиці Льонокомбінатівська отримав вогнепальне поранення житель міста Рівне 84-го року народження, ім'я Олександр. Травмованому 30 років, у нього незначне поранення у скроню. По вказаному факту отримання тілесних ушкоджень та пошкодження автомобілів внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 частину 4. Міра покарання передбачена кримінальним кодексом від 3 до 7 років позбавлення волі. На місцях стрілянини працювали слідчі оперативні групи. Згодом правоохоронці повідомили, що вже встановлена особа зловмисника. Тривають слідчі розшукові дії для його затримання. На Рівненщині знайшли повішеною 12-річну дівчину. Основна версія – самогубство. Але міліція розслідує справу як навмисне вбивство. Саме за цією статтею відкрито кримінальне провадження. Усе сталося в Дубровицькому районі. Дівчина навчалася в 7 класі. Її виховував батько, адже мати померла 8 років тому. Зі слів односельчан, родина дівчинки благополучна. Школярка навчалася добре, а друзі нічого незвичного ніколи у ній не помічали. Трагедія сталася у селі Великі Озера, це Дубровицький район. За попередньою версією, дитина вкоротила собі віку, повісившись на ремені від халату. Коли дівчинку знайшли, вона вже не дихала. Усі спроби повернути її до життя були марними. Вже було поздно, бо вже вона була якась сіня така, вже була одрізала та старша дівчина, вона лежала на землі. Щось там батько якусь допомогу робив, і там фельдшерка була, і коли давали. То вже було поздно. Смерть дівчинки стала шоком для всього села. Вона навчалася у місцевій школі в 7 класі. Ще вранці була на навчання. Ні друзі, ні вчителі нічого дивного в поведінці не помітили. Ніхто навіть і не подумав, що вона таке може зробити. Може, вона хотіла когось злякати, може так просто пошутити. Ну, я не знаю, щоб вона, так сказати, вчора я її бачила, і щоб вона була чи зажурена, яка, чи якась щось собі надумана, такого нібито. Вона з дітьми, з тими, що з її класі, бігала на перервах, ото. На другому поверсі, ну, вони з другого поверху на перший, там це на ту виставку, ніхто би не подумав. Останній раз я її бачила, вона була весела, вона
Вставляла кошики разом зі своїми друзями. Вона й не думала про це. Вона була весела, вона й не ще й вона така була. Да. Вона наперед не знала, що таке буде. Вона собі бігала, сміялася, згралася своїми однокласницями. Спокійна, гарна дівчина. Нічого з нею такого не траплялося, все було добре. Я заходжу до їх в клас. Нічого такого серйозного не помічав. Школярку, як самогубцю, священники не відспівували. Її поховали на місцевому кладовищі поряд із могилою матері, яка померла 8 років тому. Дівчинку виховував батько. Батько прекрасний сім'янин. Займається сільським господарством, вирощують продукцію. Разом з дітьми. Діти працюють, тримають корову, тримають коня свого, вони тримають господарство. Він працює лісопільщиком, вальщиком. Так. От систематично ходить на роботу, день у день виходить на роботу. У міліції основна версія загибелі школярки – самогубство. Правоохоронці припускають, що дівчинка могла накласти на себе руки після сварки з батьком. Нині відкрито кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». У міліції пояснюють, так зробили, щоб провести всі необхідні експертизи та слідчі дії. Цей день між Лідією та її татом виник конфлікт в зв'язку з тим, що до тата мала приїхати подруга, яку Лідія не хотіла бачити. Працівники міліції на тілі не виявили жодних ознак насильницької смерті. Якщо слідство з'ясує, що дівчинці повіситись не допомогли, справу закриють, але не виключають, що буде перекваліфіковано на статтю «Доведення до самогубства». І на сам кінець статистика. За останню добу на території області працівники ДАІС зареєстрували 2 ДТП, в яких одна особа загинула та 6 отримали травми. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 60 разів, а 6 з них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області зареєструвала 4 пожежі, двічі надзвичайники надавали допомогу населенню. І це все на сьогодні. У мене більше важливої інформації на сайті Сфери. Там вже розміщені всі наші контакти. Я вам бажаю, попри всі труднощі, не втрачати оптимізму. Хороших вам вихідних у колі надійних людей. Бувайте!